Це стоматологічний кабінет приватної клініки в мікрорайоні Дружба в Тернополі. Власник клініки Тарас Требенчук каже, через заборону працювати під час карантину він втрачає близько 100 тисяч гривень на місяць. 6 працівників клініки без зарплат, тому, каже, планує відновити роботу. Рішення тернопільського штабу боротьби з коронавірусом коментує так. Міська рада дала дозвіл на роботу, так, але поставила перед нами, стоматологами, такі умови, що їх практично неможливо виконати. Через що? Те, що зобов'язали нас здавати кожних 5 днів тести ПЛР. Цей тест важко здати. Перше, це через те, що немає лабораторії, які це можливо зробити. Державні лабораторії відмовляються це зробити, потрібно шукати приватну лабораторію якусь. Так? Друге питання – це те, що вартість цього тесту становить 2500 до 2000 гривень. Так як штат стоматології мінімальний, який може надавати допомогу громадянину нашого міста, так? Становить 3 чоловіки. Тому ми розуміємо, що вартість буде коватись від 4,5 до 6 тисяч гривень за 5 днів. По-перше, бачення нас, стоматологів, це є недоцільно ці ПЛР-тести робити. Через те, що ми сьогодні робимо тест ПЛР, так, нам дають результат негативний. Ми починаємо приймати пацієнтів. Завтра, якщо так приходить до нас інфікований пацієнт, ми, не дай Бог, заражаємось. Ми продовжуємо інфікувати далі в наступних 4 там, чи 2, чи 3 дні далі наших потенційних пацієнтів. Лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев каже, що пройти тестування в цьому центрі потрібно звернутися до сімейного лікаря. Якщо він рекомендує тестування в центрі, це зроблять безкоштовно. На замовлення цього не роблять. Матеріал відбирається або мобільними бригадами, або в інших лікувальних закладах. Стоматологам, які не можуть зробити тести за власний кошт, гроші може виділити міська рада, каже міський голова Тернополя Сергій Надал. Нам був запропонований варіант, що ми готові допомогти їм ці тести зробити за рахунок наших бюджетних ресурсів, але натомість, щоб підприємці, стоматологи мали можливість надати лікування людям, тернополянам, які знаходяться на даний час на черзі, які чекають свого лікування, вони б могли пройти це лікування не в міській комунальній поліклініці, а в приватному стоматологу. Власник стоматологічної клініки Тарас Ребенчук каже, про таку умову чує вперше. Він розповів, що згоден приймати пацієнтів з комунальної поліклініки. Каже, лікуватиме їх на ту ж суму, яку виділить міська рада на тестування його працівників. Нагадаю, приватні стоматології мали запрацювати з 5 травня. Таке рішення ухвалили на засіданні Тернопільського штабу боротьби з коронавірусом 4 травня. Тоді про це повідомила заступниця начальника відділу охорони здоров'я Тернопільської міськради Ольга Ярмоленко. Відповідно до цього рішення стоматологи можуть проводити термінові операції за попереднім записом. У працівників стоматології мають бути довідки про те, що вони не хворі на коронавірус та засоби індивідуального захисту. В приміщенні має бути не більше одного пацієнта. Діана Ярошенко, Марта Журавель, Оксана Галіяш, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль.